Це більше, ніж гра. Це наша реальність. Де параліттер має сенс. Де міраж – це хедшоти, фраги та дві хвилини боротьби і лише потім ілюзія. Де персонажами керують герої. GGBet. This is real. Добрий вечір, шановні друзі. Cloud9 проти Evil Genius з мапа Inferno. Далі у нас буде мапа Mirage. Ну, можливо, і третя буде, але... ну, давайте будемо відверті. Подивимося. Cloud9, насправді, так кажучи, також далеко. Далеко не найкраща команда останнім часом. Evil Geniuses виходять на апленд. Хекст робить 2 мінуси. 3 на 4. Ситуація для Cloud9. Ну, вибити це буде практично неможливо, на мою думку. Але все ж таки Cloud9 ідуть. Ідуть. Ну, дефуз кітів я не бачу широ. Так, ну, Нілан тут не буде далі грати. Абсолютно зрозуміло, що це 1-0 для команди Evil Geniuses. Ну, перемога. Перемога в пістолетному раунді, звичайно, приємно. Звичайно, приємно, але про таку команду, як Evil Geniuses, можна трошки поговорити, бо... По-перше, давайте поговоримо про таку команду, як Юр, Detonate, Наунс. Знаєте такі? Ну, я впевнений, що більшість з вас не знають про такі команди. Так от, усі ці команди краще, ніж Evil Geniuses, тому що вони вийшли на американський РМР, а Evil Geniuses не вийшли. І, отже, на мейджорі Evil Geniuses ми не побачимо. Де і взагалі останні результати цієї команди, ну... Не найкраще. Давайте скажемо так, не найкраще. Програвали навіть на кешкапі. Займаючи останнє місце. Ну, типу, кешкап. Так, прогноз. Прогноз, ну зараз. Немає модера в чаті, тож маю я цим займатися. Зараз. Почав прогноз. Тут тим часом Нафаня, ого, мінус по автоматику, плюс Галів. Але аплен повністю вільний, і Cloud9 навряд чи зможуть його захистити. Ну, точніше, як захистити. Повернути під свій контроль вже, скоріше кажучи. Немає надії, абсолютно ніякої. 2-0. Evil Geniuses, до речі, обирали мапу Inferno. А у Cloud9 ця мапа... Я не знаю, як її назвати. Хороша, погана, нестабільна. Нестабільна, тому що... Бували різні випадки, які тут з ними траплялися. Тож, можливо, Evil Geniuses зможуть хоча б одну мапу виграти. На Decider у нас може бути Ancient. А поки що у нас пауза. Технічна пауза. Ну, не знаю. Звичайно ж, це не позитивна новина. Thank you.
Так, ну пісня закінчилася. Чи означає це, що пауза теж? Ні, ні. Починається нова. Ой, класний, класний біточок у нас тут грає, звичайно, захотілося трошки почитати, хоча я не фанат репу взагалі. Продовжуємо, продовжуємо. Cloud9 2KB, але вони змогли засейвити 4 девайси. Ну, секундочку. Ну, девайси. 4 сейви зробити. Тут навряд чи можна казати щось про девайси. І, власне кажучи, ще зможуть пограти. Нафані отримає хаєшку на мінус 16 хітпоінтів. Так, тут підсадка має бути для ширче. Ні-ні-ні, там просто ховається, здається. На фані. Ага. Цікаво. Полетіли дими на Бепленд. Ага, і тепер Широ залазить зверху. На фаню. Цікаво. Ну, от, цікаво, але автоматик в курсі. Що таке може статися? Він вбиває на фаню. Хобіт. Ой, тут дим закінчився. Хобіт буває віза Широ мінус понілону. Ой-ой-ой. Автоматик ще й підбирає Галіл, якому немає патронів. Боже мій. Широ дабл кіл. А в цій ситуації тріпл кіл загалом. Хекст. Ну, вбиває Акселя в протилежній частині карти взагалі. Але, ну, ми розуміємо, що Хекс навряд чи зможе виграти цей раунд. Один проти трьох, змак десятим. Знайде Широ. Цікавий дим пролітає. Так, помітив Хобіта. Але він не знає, що тут двоє, то ж Хобіт. Тут навіть якби є один Хобіт був, то він точно зміг би виграти. Поїхали далі. Давайте подивимося, що нам скажуть коефіцієнти від нашого партнера GGBet. Називайте про промокод MC, за яким ви можете отримати 200% бонусу на перший депозит. Так, у нас неправильні коефіцієнти. Не той матч. Зараз ми це виправимо. Тому що, чесно кажучи, цікаво. О, 1.11 на Cloud9 і 6.39 на Evil Geniuses. Це на Best of 3. От такі справи, друзі. Справи кепські, мабуть, для американської команди. Але, знову ж таки, шанси у них є. Вони 2-1 зараз перемагають, їм треба взяти ще усього-навсього 14 раундів, і вони вже, ну, перемогли на Inferno. Це, звичайно, жарти. Тому що 14 раундів це багато, а Хобіт ставить дуже впевнено. І він прийшов, забрав девайс. Полетів дим. Під лонг. Ну, на фані тут точно нічого не побачить. Хобіт дуже вчасно дає молік, але отримує в голову. Проте після своєї смерті вже все ж таки зміг спалити Бріза. Вихід на Широ. Не знаю, на що розраховували тут гравці нападу, але Хекс, до речі, Хекс непогано для себе починає мапу Інферно. 6 на 2 у нього статистика, але, ну, в соло не вийде виграти гру. Тим паче, що, ну,
Не те, щоб там якісь... Не те, щоб це прям гра життя у Хекста. Це просто, ну, непоганий початок. Рахунок 2-2 у Evil Geniuses. Добігають кінця ресурси матеріальні. Звичайно ж. Моральні, я сподіваюся, ще все ж таки присутні. Широ. Агресивно починає грати за ВП. Йому має допомагати на фані. Так, щось я бачу, багато хто стоїть, не рухається. Ой, яка хаєшка злітає по Брізу та Хексту. Ось це дійсно неприємно. На фані, жорстоко, занадто жорстоко. Ну, це раунд з глоками від Evil Geniuses. Тут, власне, чогось іншого очікувати було не варто. Зараз вже по 4 плюс тисячі у злих геніїв є. А це означає, що ми побачимо девайсний раунд після паузи. Я так розумію, технічної. Знову технічної паузи. Що увесь цей час відбувається, я не знаю, я не в курсі, але я сподіваюся, це ненадовго. Ну, як ми розуміємо, пауза була недовго. На щастя. Оп, ой, ой, на фані відпустив. Агресія, агресія від Cloud9. І вона окупається. Дивіться, Хобіт вбиває Віза. Але Бріз розмінюється по Акселю. Це трапилося на другому центрі. І була, здається, інформація про ще одного. Але, можливо, Evil Geniuses переплутали на фані з, власне, Акселем. Тому на фані тут, може, і не читається. Але, знову ж таки, йти з цієї позиції кудись дуже і дуже ризиковано. Ой, ой, на фані. Ой, Хекст. Хекст відлітає. Перевага для Cloud9. Питання в тому, чи надовго. Сорок секунд. Evil Geniuses підходять до виходів на аплент. На фані дуже хороша позиція, плюс поруч з ним грає бустер. Хоча у нього МПшка, тому якось розраховувати на нього я б не став. Але, ну дивіться, він доволі вчасно змінює свою позицію, виходить в плент, робить мінус по Нілану, аутіматік останній, у нього 15 секунд. Не має здогадуватися Cloud9, що тут мав би бути спліт. Тож Automatic просто пішов на сейв. Четвертий раунд Cloud9. Так, їдемо далі. Що тут у нас? 2 кабай.
від Evil Geniuses з одним засейвленим АК-47. Бустер падає першим. Тут Хобіт намагається нашивати, Аксель вбиває Хекста. Відтерміновує, можливо, свою смерть цим димом. Куди побіг автоматик? Ай-яй-яй. Як самовпевнено. Але, слухайте, бомбу то встановити змогли, а віз з АК-47 ще й у великих пісках. Позиція в нього гарна. Є молотов, правда, у Широ. І хаєшка у Акселя. Тож навряд чи віз тут буде жити вічно. Але Молік полетів кудись взагалі в плен, здається. Падає віз. Нілан останній. Сидить просто біля бомби. Ну, типу, охороняє. Вбиває на фані, до речі. Вбиває Акселя, Нілан! Якби він взяв 1-3 з глоком, це було б просто неймовірно. Але, на жаль, на превеликий жаль, цього не сталося. Боляче, чесно кажучи, боляче. Дивіться, першу... А, і нам не показали головне! Ай, та... Зрозуміло, зрозуміло. Так, трьома хаєшками намагалися вбити на фаню. Але змогли зняти лише 35 хп. Судячи з усього... Evil Geniuses планують вихід під П? Я так розумію, що да. Ну тут Широ за Віком, на фані за першим. У Широ є ще й Молотов. Угу. ЄГ усіх надурили. Бачите? Які? Обід, мінус по брізу, 30 секунд до кінця раунду, бомба на банані, до речі. І Хекс дуже хоче проникнути до КТ, і він, в принципі, це робить. І Беплен потроху зажимається, але... Ой, Широ ховається за третім. Починається гра, Широ ловить першого, тут на фані допомагає, хоча падає від віза, Широ робить ще один мінус, і мінус по Хекс, тут тріпл кіл від Широ. І рахунок стає 6-2. Начебто ідея непогана від Evil Geniuses. Ну, чесно, непогана. Але реалізація максимально ніяка. Ну, просто ніяка. Тайм-аут. Що цікаво, тайм-аут від Cloud9. Ну, звичайно ж, тренер Evil Geniuses також має ним скористуватися, сказати, хлопці, ну, я ж думаю, всім подобається грати в одній з найбагатших організацій Північної Америки, отримувати високу зарплату, мати слот на ESL Pro Лігу, на Blast, да? Тож, може, типу, будемо грати. Бо щось поки якось, ну... Тим паче, що Evil Geniuses, ну, відносно непогано зіграли останню ESL Pro Лігу 16-й сезон, який був до цього. Тобто, ну, вони там зайняли не останнє місце, а це в порівнянні з двома ESL Pro Лігами, що були до цього, це вже вау, це вже досягнення. Зараз ми бачимо, що у Evil Geniuses серйозні проблеми. І... Ну, і, ну не на Інферно цьому, а взагалі.
занадто багато поразок і сумнівних рішень. Так, оп. Хекс помітив хобіта, є ентрі-кіл. Але Аксель, ну, знову ж таки, з балкончика розмінюється. Ой, флешка! І, звичайно ж, Бріз його не відпустить. Бустер, ну, треба робити багато брудної роботи. Тим паче він поки що в пленті один. Але у Візові, ну, тімейти Віза також ще далеко. В принципі, Бустер виграє дуже багато часу, ще й вбиває Віза. А Ультиматік та Нілан роблять по одному мінусу. Широ розмінюється по Ультиматіку. Залишається один на один проти Казаха. І я не знаю, на що розраховував Нілан, але він програє цей раунд. Ех. Друзі, напишіть, будь ласка, в чат, що ви думаєте про команду Evil Geniuses. Бажано без поганих, лайливих слів. Просто, ну, ніби ви аналітик. Уявімо таку ситуацію. Вас тут небагато, 95 людей, але я впевнений, що хтось з вас все ж таки має що сказати. Ну, тут правильні відповіді полетіли одразу. Так, ну тим часом в паралельному матчі Eternal Fire нав'язують боротьбу команді G2, переграють їх поки що з рахунком 5-4 на власному виборі. У нас тут такої інтриги, на жаль, немає. Так, так, 9 починають стріляти, та стріляють вони недовго. Аксель, Бустер роблять свої мінуси, і ми бачимо, що Хекст та Аутіматік. Залишається в ситуації 2 в 4, в ситуації, в якій з ними поводяться немов з боксерською грушею. Ну, їх просто лупцюють. Хекст останній. Опа, подивився на Акселя такий, оп, через стінку. А тут Широ. Ну, не вистачило реакції Хексту, очевидь. Ну і ось вона, перша пауза від команди Evil Geniuses. Перша. На рахунку 8-2. Ну, поговорити дійсно є про що. Warburg має наставити своїх підопічних на вірний путь. Ще одна пауза. Пауза у відповідь від Cloud9. Ой-ой-ой-ой-ой. А це боляче, а це боляче. Ой, ну давайте подивимось. Широ 15 на 1. Віз 1 на 8. Це просто порівняння двох снайперів. На скидку. Снайпера дійсно не вистачає команді EG. Хоч вони грають за напад, але так чи інакше, дійсно так. Не вистачає також, в принципі, Аутіматіка, Нілана, Бріза. Та усіх. Там хіба що Хекст має непогану статистику, але у нього було 6 на 2, тепер 8 на 8. Тож рахуємо, да? Що змінилося з тих пір? Флешка. Оп, мінус Нілан. Аутіматік вривається на допомогу, але нічого не може зробити. Падає Хекст. Бріз та Віз. 2 на 5.
Ну, оце був раунд після паузи від Evil Geniuses. Орив під флешку. Ой-ой-ой-ой! Ну, це халепа. Це халепа. Ніяк інакше назвати це, на жаль, не вийде. Так, Віз, ти обов'язково зможеш. Так, чудово. Чудово. Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой. Вибачте, друзі. Але... Ну, ви все бачили, власне. На власне очі. Дев'ять-два. Два кабай від Evil Geniuses. Таке можна вигравати. Ну, типу, у вас теки, P250 і флешки. Типу, вас нічого не обмежує. У вас немає якихось заборон в цьому раунді. І, власне, ось, ну, є хоча б мінус по бустеру, мінус по акселю. Власне, вихід в аплент. А можна... організувати, ще й хаєшка в тупік полетіла, там Хобіт 100% мінус 50 отримує. Так, ну тут підсадочка для Широ. Єдине, що він тут нікого не побачить, швидше за все. Але, ну, скоріш за все, це раунд. Для Evil Geniuses. Є позиція у великих пісках, там Віз, у нього P250-й. Опа, ну на фані, до речі, дає тим. Але там в спину виходить гравець так дев'ятим. Це автоматик. Нілан вбиває на фані. І Хобіт 1-3 вже тут нічого не зробить. Навіть димочку в нього нема. Тобто ось, власне, те, про що я й казав. Ви граєте стек дев'ятим, вас нічого не обмежує. А ви виграєте раунд. Ну, але... Ну, не вийде кожного раунду грати стек дев'ятим. Ну, просто зараз вже я ВП у автоматика. Зараз буде ще 4 АК-47 і... ЄГ повернуться до свого попереднього плейстайлу, який Cloud9 контрили, ну, як бачите, 9 раундів. Музика просто жесть. Просто жесть музика. ESL Pro Liga. Професіонали. Лише професіонали грають. Тут і... Я зараз це кажу без якихось... насміхань. Там. В сторону EG, в сторону... Взагалі усіх аутсайдерів цього турніру. Типу і Рустер у нас тут грають, і хто хочеш. Дійсно, найкращі команди з усіх регіонів світу зібралися, власне, на одному турнірі, щоб дізнатися, хто з них найкраще. Ну і що ти тут зробиш, якщо Evil Geniuses — це одна з найкращих команд Північної Америки? Ну, нічого ти не зробиш. Тим паче, вони ще й мають слот, ну як, не безкоштовний, але кваліфікації їм грати не потрібно. Тому так. Груповий етап тут побудований таким чином, що в перших матчах... одна команда грає проти команди, яка, ну, є набагато слабішою, ніж, власне, перша. Ну, коротше, ви зрозуміли.
перша команда набагато сильніша, ніж друга. Ну, як у нас було в попередньому матчі, як у нас, власне, і в цьому. Тому сьогодні у нас інтриги поки що не було, і в матчі Outsiders HC, і просто зараз на мапі Inferno в поєдинку Cloud9 та Evil Geniuses. Тому якось так. Ultimatic засейвив свій АК 47-й. Ну, а Cloud9 навіть не напружується, по правді кажучи. Ну, не видно, щоб вони напружувалися. Показують нам ріплей. Це все хайлайти гравців Cloud9. А ми можемо подивитися коефіцієнти від нашого партнера GGBet. 1.03 дають на Cloud9 та 11.56 на Evil Geniuses. Ну, цим усе сказано, друзі. Не забувайте про промокод MC, за яким ви можете отримати плюс 200% бонусу на свій перший депозит. Ну і з меншим ризиком, можливо, повірити в Evil Geniuses. На фані тим часом підірвав Автіматіка, який зміг вберегти свій калаш у попередньому раунді. Але я сподіваюся, не так страшно. Аж таки 4 в 5, це ще не програний раунд. Аж ніяк. Бріз, мінус бустер. Це про що я і казав, будь ласка, Нілан, мінус Аксель, 3 на 4. Ну і подивіться на позиції Cloud9, тут немає абсолютно ніякого сенсу йти вибивати цей аплен. Грошей, звичайно, багато, але... Ну, подивіться, зараз Хекс буде вбивати в спину. Аплен на Інферно вибити, ну неможливо, ну просто неможливо. Хоча дивіться, Широ начебто чекає Хекста, але він не зможе чекати його знато довго. Іде зараз активний пошук ентріфрага в цьому вибиванні. Cloud9 його знайти не можуть, а часу пройшло вже, ну, дуже багато. Тож тут поки що вдалося вбити лише Бріза. Вбили Віза так само. І Нілан тут не має виживати, по ідеї. Хоча і Широ так само має загинути, як я розумію. Все ніяк не звикне до нової бомби на Інферно ці гравці. Я не знаю, мені здається, її зробили, ну, занадто сильною. Тобто, по суті, Широ був на мідлі. А якщо подивитися на аплен, то там є одна стіна, одна будівля. І за цією будівлею йдуть ребра, а за ребрами ще одна будівля. І Широ був за цією будівлею, і його просто насмерть. Ну. Тут правило не те, що двох, тут правило чотирьох, щонайменше стін. І воно не спрацювало. Останній раунд першої половини. На фані, мінус Ніла, на Ultimatic розмінюється. П'ятий раунд був би дуже своєчасним для Evil Geniuses взагалі в цій ситуації. Але подивимося, чи зможуть вони його взяти. Хобіт. Ай-яй-яй. Ну, здогадується, де грає Ultimatic, але... Ну, нічого не можу з цим зробити. Ховається собі людина, і що таке зробиш? Широ! Ой-ой-ой! Влучив одночасно вдвох і не вбив нікого. Ну, я відмовляюся в це вірити просто. Шанси у Cloud9 після такого падають. А і хоча Ultimatic залишається один проти двох, але... Він в пленті. І в нього є дим, яким можна відзонити КТ. А після цього спробувати пограти проти банану. Ой-ой-ой-ой-ой, яка хаєшка. На... Стільки сильно, що 4 хп залишалося. Ultimatic 11-4. Перша половина відходить команді
Cloud9. Перед тим, як ми піднемо на паузу, друзі, нагадаю вам, що ви можете заказати собі, замовити, перепрошую, собі дуже круту шапку на якраз початок весни. Ще й з, власне, логотипом мейнкаста. Брендингом. Назвемо це модним словом, так? А, переходьте по банеру під трансляцію, ви знайдете там Вілата в шапці, клікайте, замовляйте. А, повернемося до матчу через 2 хвилинки. Been blazed for a while now, stay ready for the jam. He be riding on the wave, I ain't got a lot to say. Mine's heavy, give me space. Pine's ready, let me blaze. Spend money, what a waste. Times money, money pays. You ain't ready for the eighth, she ain't ready for the eighth. He be riding on the wave, I ain't got a lot to say. Mine's heavy, give me space. Pine's ready, let me blaze. Spend money, what a waste. Times money, money pays. You ain't ready for the eighth, she ain't ready for the eighth. Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I'll blow soon, soon. Knew as a child, back in the womb, oh. Told them step back, I need my broom, vroom. Hop in the car, watch it go vroom. I'm in a whip, so I gotta zoom. They tryna talk, they not in a room. I've been so real, I'm back to the tomb. They in the way, they gotta move. I got a gas, they running them fumes. Told them way back, it's something new. It's me a damn. I'm taking what's mine, I'm doing fine. Don't see the vision, they looking so blind. I hit my lawyer, don't got a time. Crossing my T's and he dotting those I's. Don't take offense if I do not oblige. I can't belabor like none of these guys. They hit me once and I'm cutting the ties. I was so low but I'm back on the rise, it's real. Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I'll blow soon, soon. Knew as a child, back in the womb. Oh, told him step back, I need my broom, broom. Hop in the car, watch it go vroom. I'm hopping now, now I gotta go. I'm looking back, they not even close. I had a 4, now I need a ghost. I got a wave like I'm on the coast. Same ones are doubting, I dare to show. So way that I'm balling, they think I'm a pro. I'm getting saved by the money I gross. They saying whoa, I told them all what this is. I told them all I don't miss. Said it's my time, look at this shit on my wrist. And when they shooting his brakes, I'm going in. In a new gig, gotta shift. I cannot stick to the script, I cannot wait. Watch how I get it and flip. It's just how I'm doing this shit and I'm gone. Just how I'm doing this shit and I'm gone. Що ж, друзі, повертаємося. Cloud9 Evil Geniuses. Ну, так от якось склалося, насправді кажучи, взагалі історично, що одна з цих організацій завжди була сильною, а інша слабою. Типу, якщо брати 2018 рік, ну, Evil Geniuses тоді якби не було, але якби кістяк був, ну, типу, нулячим. Грубо кажучи, потім пройшов деякий час, EG стали сильними, Cloud9 стали слабкими. Зараз ми бачимо знову Cloud9 сильні і EG, ну, 11-4 програють на власному виборі. Коротше, я вів до цього, що ці обидві команди, обидві організації у будь-яких часових проміжках не були плюс-мінус однаковими за силою. Хоча, можливо, Evil Geniuses цього б дуже хотіли. Бріз. Хороша позиція, але не вбиває Хобіта, ні. Він його відпускає. Тож Бріз просто тікає. Ну і веде перестрілку тепер з такої позиції, але залишається на 10% здоров'я. Приймає рішення грати через бойлер. Ну, можливо, цього від нього очікують найменше. Але проблема в тому, що Cloud9 виходять
на Plant B. У них немає диму, так, але... Але вони виходять. Вони вбивають Віза. Широ прострибнув все ж таки разом з бомбою. І бомба встановлена. Аксель отримав голову від Ніла. А Широ то далі йти не дуже хочеться. А Хобіт без армору. От тепер думаєте. Але тут проблема в тому, що Бріз 10 хп. І на нього розраховувати особливо сенсу немає. Нілан. Іде перевіряти Дарк. Ой. А щось він не перевірив тут. Не Бріз останній, у нього 10 хп, це 12-й раунд для команди Cloud9. І я впевнений, що це буде впевнений початок другої половини. Давайте подивимося на форс від американців. Що ж, Cloud9 взагалі якось однаково. Як ми бачимо. Стоять собі, чекають. Поки Evil Geniuses витратять усі свої гранати, але вони не дуже поспішають їх витрачати. Ну, можливо, зараз Хекст відкине. Ось, о, так, полетів дим. Ну і що, питання в тому, чи будуть виходити Cloud9 зараз на Б. Бо полетів дим на труни. Дається ще один дим для чогось. Флеш на кахель. І на фані вривається, падає. Ще один мінус для Хекста. Широ розмінюється, але на Бпленті Cloud9 отримали дуже сильних. Ну, ви зрозуміли. І тепер спроба вийти на Аплен за 20 секунд до кінця раунду. Тут автоматик на балконі. Ой-ой-ой, яка помилка. Тепер треба лише жити. Бріз грає під ванвей. Ну, Cloud9 швидше за все програють цей раунд. Але якщо вб'ють Бріза... А Бріза вони вбивають. Тут можна бомбу ставити. Що робить Широ? Ой-ой-ой-ой. Перемоги в цьому раунді для Cloud9 не буде. Бо Evil Geniuses залишили все ж таки до кінця когось на Б-пленті. От так от, от так от. Ну, Cloud9 спробують виграти форс у відповідь. Звичайно ж. Тут хаєшка ми отримали, щоправда. Неприємно достатньо. На фані, боже, на 6 хп робить ці мінуси. Спробує пройти далі, ні. Ну, якби спробував, то Хекс би його точно зупинив. І просто бачимо, що Cloud9... Залишають Evil Geniuses без надії. Вони ходять на сейв. І все з ними. А Cloud9 ще й такі, що вони спробують вибити. Ну. Ні, насправді кажучи, Аксель і міг би сходити, у нього тек 9-й. Але нуль на балансі, тож доведеться
Доведеться все ж таки віддати Хексту та Нілану їхні девайси на те, щоб вони прям якісь там супер круті. Просто вони є. Тактична пауза від Evil Genius, третя з чотирьох. Мені дуже подобається, що ця музика бере за основу тікання годинника. Пам, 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 пам. Що прямо нас посилає до, власне, таймеру, що це тайм-аут, що час спливає. Але навколо цього всього побудований біт. Це... прикольно. Це дуже цікаво. Респект продюсеру. Показали нам на секундочку радар. Не знаю для чого. Просто так. Ну і у Evil Geniuses має бути план, як виграти цей раунд. Ну, звичайно, зробити ще один форс. У відповідь на форс. Мають дві МПшки, мають галів. Два файв-севени. В принципі, давайте непогані. Подивіться, де опинився Нілан. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой, зараз може бути боляче Акселю. Або навпаки. Боже, тут ще й Широ через дим вбиває Хекста. Ну, ось, власне, був непоганий план у Evil Geniuses, залишилось, ну, не залишилось Evil Geniuses, практично, треба перевіряти на першому. Широ невчасно перевірив, але життям за це не поплатився. Ще й вбиває Бріза, господи. Ну, просто, і він знає девіз, ой. Він знає девіз, який девіз? Гоп-гоп-ура. Чи як там, які девізи є відомі? Вені, Віді, Вічі. Ну, це типу каламбур, ви зрозуміли? Типу, де віз? Це як запитання про те, де знаходиться білка. Але про це пізніше. Бо у нас 14-5 і має бути не до жартів. Ну, реально. Відверто кажучи, Evil Geniuses на власному виборі змогли поки що взяти з 20, ну окей, з 19-х раундів усього 5. І зараз грають з юспами. Тобто ж вони мають і цей віддавати так само. Ну. Що? Що тут можна сказати? Спробують запушити Хобіта і, власне, ой-ой-ой, зарізати навіть. Ні, ну це вже зайве. Це вже точно зайве. Такий економічний раунд від Evil Geniuses. Один втрачений девайс для Cloud9 і все. І на цьому все. 15-5, можливо, це закінчиться прямо зараз. Широ. Мінус по Нілану. Все йде до кінця, як я бачу. Ще й Хекст отримав хаєшкою. Ой, боже. Ну, Кладна й читають. Вони читають повністю, що відбувається на Інферно, і це видно. Це видно, що цей суперник для команди Cloud9 занадто легкий. Хоча й при цьому команда Cloud9 не є однією з найсильніших у світі. Ну, так, вони вважаються топовою командою, але, наприклад, на останньому Катовіце вони в топ-6 увійти не змогли. Можливо, зможуть на цьому турнірі. У нас, здається, все ж таки 16-5 на першій мапі. Є інформація, де знаходиться Automatic, а ось і він. Так, друзі, це було занадто легко. Але це сталося. Це сталося. Далі у нас буде мапа Міраж, вже вибір команди Cloud9, а поки що ми йдемо на невеличку перерву.
Ми живемо кіберспортом. Ми ставимо на кіберспорт, бо це більше, ніж гра. Це наша реальність, де паралітер має сенс, де міра...